Друзі, українська агенція нерухомості «Ріелтор 3D» в Іспанії, і ми зараз в прекрасному містечку Рафалкофер, подивіться, з якими краєвидами. Ми зараз тут вам покажемо класну квартирку. Забігаючи наперед, це будинок, це фактично будинок з двох квартир, він з'єднаний з двох будинків. Коштує 90 тисяч 180 квадратів, тобто дуже класний варіант, дуже багато місця, цікавий, в цікавому спокійному містечку. Просто нереальний. Потрібно, звичайно, тут ремонт невеличкий. Так, це будинок до реформації, але він дуже цікавий, тому що з'єднаний з двох. Можна його поділити, тобто як вам завгодно, дуже багато місця. Отож, поїхали. Тут ми бачимо кухню. Бачите, ось така кухня, тут місця насправді дуже багато, все це залишається. Ось ви бачите плиточка, тобто вигляд з віконечка, бачите, таке патіо. І тут у нас, тобто, ще одна кухня, вона вже побільше, це так як робоча частина, можна сказати. А тут ось така от кухонька зі столами, бачите, от тут наше патіо. І ця частина – це гараж. Зараз ми з вами бачимо санвузол. Тут, до речі, 4 спальні, 2 санвузли. Тобто ось частина така, бачите, тут відкриваються ворота, можемо припаркувати машину. І тут в нас одразу невеличка кладова. Кладова і сходи наверх. Отож, на другому поверсі ми бачимо спальню. Досить таки велика. Велика, цікава спальня, як на мене. Ну, по ремонту ви бачите. Ось ходімо до віконечка, подивимось. Віконечко в нас виглядає на нашу вулицю. Поїхали далі. З цієї спальні ми переходимо в ось такий коридор. Бачите, тут монтовані шафи. Тобто місця насправді дуже багато. Просто нереально багато місця. І це ще сходи в нас наверх. Це наступна спальня. Дивіться, ось так вона виглядає. Досить велика, досить симпатична, як на мене. Тут мало освітлення, але тут ще є місце під додаткову спальню. Отож, тут в нас... Ми вийшли на кришу, на таку терасу. Бачите, тут один вхід, це через який ми вийшли, і там є другий вхід. Тобто, як я говорив, це поділено було на дві частини, тобто на два будинки, і зараз він з'єднаний в один. Тобто місця нереально багато з красивим краєвидом.